awesome. Неправильно. Дзи! А ви кажете дзя! Дзи! Дзя! Та дзи! Дзя! Дзи! Дзя! Руки нагору! Стрей слава Україні! Скажіть мені чесно, скучили за мною чи ні? А я ще більше за вами! Коротше такого! Я вітаю містро Стрей з Днем Молоді! Я вітаю місто Стрей з Днем Конституції! І дарую файний концерт! Руки до гори, ми починаємо! Заходьте, дівчата, то є моя хата, то є мій диван, але вважайте не настав тепло. То є моя ванна, ха, тут я миюсь рано, роздягайтеся, дівчата, зараз будем зажигати. Голі дівчата бігають по хаті, голі, голі дівчата, баті в моїй хаті. Голі дівчата бігають по хаті, голі, голі дівчата, баті в моїй хаті. Україна, то є супердержава!